Від плюс 20 до плюс 32. За прогнозами синоптиків, спекотно на Волині буде до кінця місяця. Однак це не привід активно засмагати, пише на своїй сторінці у Фейсбук міністерка охорони здоров'я Уляна Супрун. Звісно, ви можете засмагати. Ультрафіолет корисний для утворення зморшок, сухості шкіри та появи опіків і раку. Тому краще бути обережним із сонцем. За словами фахівців, коли шкіра засмагає, захищається від пагубного впливу ультрафіолетових променів. Адже вони викликають опіки, сушать шкіру, пришвидшують її старіння, роблять шкіряний покрив менш пружним, активують герпевірус і відпустка може затьмаритися через застуду на губах. А ще ультрафіолетові промені збільшують ймовірність раку. Рекомендується, по-перше, людям вибирати оптимальний час для засмаги. Це до 10-ї ранку і після там, 16-ї вечора, оскільки в обідню пору найбільше сонце, більш агресивно, найбільша кількість ультрафіолетового промінювання. І обов'язково, щоб було покрити голова якимись капелюхами там, чи панамами, брати сонцезахисні окуляри. Бо в майбутньому може розвинутись захворювання різноманітні зорового апарату. Потрібно також обережно із засмагою людям з серцево-судинними захворюваннями, з ожирінням, з цукровим діабетом, а також людям, яких в анамнезі є якісь алергічні реакції. А ще лікарі радять не відмовлятися від сонцезахисного крему. Його треба наносити за правилом чайної ложки, тобто по чайній ложці на кожну частину тіла, і оновлювати щопівгодини. Лучанка Леся Коробчук реалізовує косметику, тож про цю продукцію знає чимало. Каже, важливо звертати увагу на SPF-фактор, тобто рівень захисту. Обов'язково перед виходом на вулицю я наношу завжди десь за хвилин 30 саме сонцезахист. Оскільки сонцезахисних засобів є дуже багато, то потрібно дуже добре підійти саме до вибору цього сонцезахисту. І скажу, що не всім жінкам підходить один сонцезахист з одним рівнем SPF-фактору. От особисто від себе я раджу використовувати саме максимальний SPF-фактор – це 50 і понад. Та попри значний шкідливий вплив сонця на людський організм, запевняють медики, здоровий загар корисний при вугрях, екземі, псоріазі, атопічному дерматиті та нейродерматиті. Під впливом сонячних променів посилюється циркуляція крові, з'являється відчуття бадьорості та підвищується імунітет. Крім цього, бронзовий відтінок шкіри – це ще й привабливо.